Привіт! Ми накатали. Макарчук Богдан. Сьогодні ми йдемо якогось хрена шукати дохлу свиню. Ми вже її знайшли. Ну, де вона? Всі не знають. Це Макс, Катька, Каміла, Олька! Олька, Віка, Анька, Ангеліна. Знімає, да. Та-та-та, папа. Де? Нема! Тож не знайшли. Ні, самі вийдіть отуди. Пошли туди. А ти того супермена шукати, блін. Давай, го. Блін, ой, якраз ж за урок нас з 5-го з уроку відпустили. Пошли. А ти знімаєш теж? Да. Подожди, щоб я ще не вальнулась. Тільки далеко не йдіть, бо мені стрьомно буде. Мені ні. Богдан. Макс! Бачите? Ондо. Блін. Так, дай сюди. Де та камера? А, ондо. Дивіться. Блін. Не можу пальця втикнути. Чи показати? Так. Ми зараз всі йдемо. Зменши камеру, Як? Камеру зменши. Все. Так, і ми йдемо в Чорний ліс. Да, ви моє лице не бачите. Бо я не можу так знімати. Хата бомжа. Не треба. Мертвий йожик, який... Дохлий йожик, другий дохлий йожик з зеленими голками. Що? Блін! Що тут ще є в нас інтересне? Срана беседка. Беседка. Хто із дом бомжа? Да. Ми всі йдемо в чорний ліс. Чого? Тепер ми йдемо. Я сюди на велику їздив, не переживайте. Чорт не зловив. Аня, помниш це дерево? Дерево НЛО де? Далеко, Вона є до сих пор. Хто не знає. Да, контент дуже скучний, я знаю. Вже 2 часа ми ходимо по странному лісі, шукаємо приключень на жопу. Що ще ми робимо? Не знаю. Підписуйтесь на канал цього. Ну да, дуренька. Чудіка. Чудо. Богдан називається канал. О, яма. Нора, яку я закопав. Молодець. Ідеально. Ідем в Чорний ліс. Ідем. Богдан, Ангеліна сказала, що всі на тебе дизлайки ставили. Ні, Ангеліна сказала. Ну, кажу, що Я тебе зараз заб'ю. дерево буду шукати. Оцього чуди сказала. Або давайте дерево знайдемо, це не так далеко. Так, десь біля оцих. Які дизлайки. Лайки ставте, підписуйтесь. Покажи, скільки лайків він ставив. Лайко, ставимо. Десь це сране дерево тут. Йдіть сюди, я не знайшов, де це дерево. Нащо ти їм об'ясняєш, вони такі тупі, мала подумати, не знають. Це YouTube вже скільки років. Існує скільки років, коли я народився. Вже 9 років десь існує. Вже всі навчилися там все робити. Там щось світиться. Жопа. Ми включимося, коли щось буде інтересно.